Україна відкрила ринок землі. Більшість народних депутатів підтримали цей закон. То що ж за ним криється? Відповіді на ці та інші питання ви почуєте впродовж прямого ефіру «Позиція». З вами Луїза Киримова. Ми будемо спілкуватися годину часу, тож не перемикайтесь. В ефірі програми «Позиція» фахівці, експерти та високопосадовці можуть висловити власну точку зору на ту чи іншу позицію. А оскільки зараз в Україні у світі карантин, ми працюємо в онлайн-режимі, тому саме зараз із нами на зв'язку народна депутатка України Ірина Констанкевич. Вітаю вас. Доброго вечора. Депутат Волинської обласної ради та директор фермерського господарства Валерій Діброва. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Добрий вечір, так, чуємо вас. Та Микола Собуцький, керівник фермерського господарства, громадський активіст та екс-заступник голови Волинської облдержадміністрації. Добрий вечір. Так, чуємо вас. Все супер, зв'язок є. Рада, що ви долучилися до обговорення важливої теми сьогодні. Але перш ніж ми розпочнемо, пропоную переглянути сюжет, тож увага на екран. Шановні колеги, о 20:10 ми продовжуємо після з дискусіями, сотнями правок і пікетами від опозиційних депутатів у сесійній залі. Верховна Рада таки прийняла багатостраждальний законопроект про ринок землі в другому читанні. Засідання тривало до півночі. На сесію прийшов і президент. Я вас дуже прошу підтримати ці законопроекти. Вони важливі, просто важливі для українського народу. Опозиційні депутати навіть влаштували імпровізовану акцію протесту біля трибуни, але це не допомогло. Документ підтримали 259 нардепів за необхідних 226 голосів. За 259 рішення прийнято. Згідно з законом, заборону на продаж землі скасують з липня 2021 року. Але до 2024 року діятиме обмеження – в одні руки продаватимуть максимум 100 гектарів землі. Потім можна буде купити до 10 тисяч гектарів землі максимум. Також з 2024 року купувати землю зможуть не лише фізичні особи, а й юридичні. Що ж до продажу іноземцям, то до цього питання обіцяють повернутися після всеукраїнського референдуму. Втім, незважаючи на його результати, іноземцям буде заборонено купувати землю в межах 50 кілометрів від державного кордону. Також в перші два роки діятиме заборона на продаж державної землі. Після голосування в другому читанні закон повинен підписати голова Верховної Ради та президент. Після цього документ стане чинним. Отже, Верховна Рада проголосувала за відкриття ринку землі в Україні. Тож, давайте спочатку, шановні гості, обміняємося нашими позиціями. Все ж таки, це добре чи погано? Давайте всі по черзі. Пані Ірино, розпочнемо із вас. Цікаве питання через те, що я вважаю, що, напевно, для когось це добре, а для когось погано. Отже, для кого відкриття ринку землі, можливо, буде добре? Я думаю, для тих, хто є власником сільськогосподарської землі і має бажання розпорядитися своїм майном, і, можливо, є навіть така гостра потреба. І, до речі, не один раз мої виборці про це мені говорили, що от мені потрібно на лікування, або там мені ще вирішити якісь складні економічні сімейні ситуації потрібно. То я думаю, що ці люди зраділи від того, що вони нарешті, принаймні, отримали якісь уявлення, що рано чи пізно, але вони зможуть розпорядитися своєю землею. Але є інша ще сторона медалі, інтереси держави, і тут в цьому сенсі я би хотіла, можливо, більше сказати, бо я не впевнена, чи вигідно буде Україні як державі те, що... Власне, в таких умовах українська земля буде продаватися. І що я маю на увазі?
Найперше, це те, що, власне, цей закон ухвалювався під пресингом Міжнародного валютного фонду. По суті, українських парламентарів нагнули і нагнули так конкретно. Тобто, замість того, щоб домовлятися про кращі умови і, зокрема, той кредит, яким шантажували нас, що не дадуть черговий транш кредиту, і, зокрема, про те, що шантажували, що не буде надана допомога в умовах боротьби з коронавірусом, все це призвело до того, що умови, на яких приймався цей законопроект, для України як держави, вони не зовсім вигідні. І ще одна така обставина, що, власне, інші держави, які теж в подібній ситуації перебувають, я маю на увазі боротьбу з коронавірусом, вони знайшли спосіб, як домовлятися про реструктуризацію боргів. А ми в такому швидкому темпі, покровом ночі, щось в мене така, знаєте, аналогія була із 16 січня, коли голосувалися тоді за злочинні закони. І тут голосувалося в масках, в темряві, ну, щось така якась містична картина. Тому я вважаю так, що для тих, хто є власником землі, напевно, це добре, а для країни як держави цей закон має великі ризики. І, напевно, вдалі ми будемо говорити про більш конкретно про ці ризики. Почули вас. Пане Валерію, як ви думаєте, вільний ринок землі в Україні – це добре чи погано, на вашу думку? Це дуже велике питання, бо на нього треба відповідати в комплексі. Я думаю, що в ході нашої передачі буде більш зрозуміло, що добре це чи погано. Бо одним словом не скажеш. Воно так, і добре, і недобре, щось посередині. Закон, звичайно, потрібен, був давним-давно, і ми його обговорювали. Багато норм, які лягли в основу цього закону, вони були нами напрацьовані і нами вони були підтримані. Інше питання, чи на часі, коли період епідпандемії коронавірусу, і не тільки в нас, в Україні, а в цілому світі, а до нас, в нашій, як кажуть, особливо не дійшла, я думаю, що ще пік попереду, на жаль. І друге, коли в країні йде війна, і третє, коли ми стоїмо на порозі дуже великої економічної кризи, яку треба думати, як долати, то, мабуть, з прийняттям цього закону треба було трохи почекати. І хоча, як кажуть, сталося те, що сталося, ми мусимо його приймати і працювати в контексті цього закону, але і він нам дуже потрібен. Але якби було голосування за цей закон, я би, звичайно, теж за нього не голосував, власне, сьогодні. Пане Миколо, ваша позиція щодо відкритого в Україні ринку землі, добре це чи погано, ваша позиція? Я би хотів десь повторитись, бо вже і були наші заяви в ефірах, правда, на вашому каналі, напевно, ще ні. Але питання землі для фермера волинського, активного в громадському житті, це не питання землі, це питання держави. Якою буде і чи буде держава взагалі. Від того варіанту, який буде прийнятий, то ми розцінюємо ось саме так, питання держави. Чи буде, якою вона буде і чи буде взагалі. По прийнятому варіанту, це легалізація уже прихваченого, це шлях латифундій, це втрата держави України. От, власне, щодо кредиту Міжнародного валютного фонду, так, от, та їхні вимоги, серед основних тез, для чого Україні потрібна така реформа, йшлося все ж таки про благо селян, про те, що країні все ж таки загрожує дефолт, якщо ми не будемо дотримуватися вимог МВФ, так? Але чи дійсно така загроза є от для України, пані Ірино? Ну, я вже трошечки починала про це говорити, що справа, як, власне, відбувалися цей переговорчий процес, він нагадував швидше шантаж. І українська влада, на жаль,
продемонструвала свою м'якотілість. Я поясню, у чому була ситуація. Напередодні, ну, за тиждень до того, як ухвалювався даний закон, збиралася Велика Двадцятка, країни Великої Двадцятки, які ухвалили 5 головних напрямків боротьби з коронавірусом і, зокрема, економічних дій в умовах протидії коронавірусу. Так ось, одним із пунктів із цієї програми було те, що країнам, які розвиваються, дозволити реструктуризацію боргів. І буквально з наступного дня уже розпочався переговорний процес таких країн, як Італія, Іспанія і інші, налаштувалися на ці переговори. Україна і наші міжнародні власне чиновники не зробили нічого для того, щоб розпочати цей процес. Це перше. Друга обставина, про які йдеться гроші. Власне, ми знаємо, що кредити МВФ, другий транш, який передбачається, це 5,5 мільярда, які ми мали отримати. Але з цього кредиту ми 4 маємо повернути. А загалом за рік йшла розмова про 8 мільярдів. То ось я хочу наголосити, що по суті ми за 8 мільярдів отих обіцяних віртуальних ми і розрахувалися з землею. І я цілком солідарна з моїми колегами, що тут треба говорити про цей закон і про землю, виходячи із державницької позиції. Не з позиції того, що от в мене є пай землі, чи в мене є там більше-менше землі, а з того, що Україна як держава отримує і що вона втрачає. Я вважаю теж, що вона втратила за умовні 8 мільярдів, втратила землю української держави. От все ж таки момент для прийняття закону видався дуже специфічний, як вже ми говорили трішки раніше про це разом. Ми, до речі, пам'ятаємо численні акції протесту проти зняття мораторію на продаж землі. Наразі через коронавірус, через таку ситуацію в Україні, ну, не може бути ніяких там протестів чи чогось подібного. Тож чергового все ж таки земельного пікету не очікується, але чи це все ж таки збіг, чи влада користується, скажімо так, ситуацією, аби просунути закон? От, пане Валерію, як ви думаєте, ваша думка? Ви задаєте дуже такі великі комплексні питання, бо треба вдуматися в суть закону. Розумієте, для того, щоб знайти відповіді на ці питання всі, перед тим, що пані Ірина відповідала там по Міжнародному валютному фонду, ніхто нічого, мені здається, не розмінює. Просто це йде шантаж звичайний, це просто, ну, таке залякування, от ви нам, значить, ви не нам. По-перше, треба завжди думати так, що земля, приймається будь-який закон, який буде діяти не для когось ззовні України, а він повинен цей закон діяти для українців, для української держави. І з того треба виходити. Перше, звичайно, сьогодні протестної акції не буде, не тільки того, що коронавірус на вулиці і карантин. Закон був на часі, давним-давно він розроблявся. Ви знаєте, який він був, пані Ірина краще знає, як я, на народний депутат. Він був дуже великий, об'ємний, там і фізичних осіб майже не було, там тільки були олігархи. До 50, до 100 тисяч в одні руки і так далі. Внесли тисячі правок. Ну, на кінець вийшли, здається, на ту редакцію, про яку ми з вами дискутували в тій же самій суді, і не один раз, і Микола Субуцький теж був там присутній, коли я говорив, що закон про ринок землі треба вводити поетапно. Поетапно в даному законі збережено. Тому я не думаю, що треба так драматизувати, тому що це, перш за все, якщо говорити сьогодні, це політичне рішення. А тепер політичному рішенні треба шукати економічне підґрунтя. І кожен українець, кожен фермер, кожен власник великого підприємства, середнього підприємства, кожен одноосібник, кожен власник земельного паю повинен знайти місце в тому законі. А тепер давайте будемо шукати.
І тоді можна робити передачу не на годину, а можна передачу робити на дві. Я можу це все розкласти по таких маленьких поличках, і буде абсолютно все зрозуміло. Є одна боязнь і застереження, це я вже до пані Ірини кажу, що будь-який, що ми головне зробили цим законом? Цим законом ми перш за все, це ми зняли мораторій. А зняття мораторію передбачає робити землею те, що буде дозволяти їй, слідуючи закони. Зняли мораторій законом, тепер прийняли закон про ринок землі, і в мене дуже велика небезпека і засторога, і пересторога для народних депутатів, для президента, для уряду, для всіх українців. Якщо цей закон з завтрашнього дня, а вже таки лунають гасла, почнуть вводити поправки, які приведуть просто цей закон перевернуть з ніг на голову, ну тоді, звичайно, буде катастрофа. Сьогодні з тим законом я катастрофи особливо не бачу, мабуть, тому і нема протестних таких акцій. Я би сказав би одне. Будь-який закон приймається не на один день. Можливо, Конституція приймається на все життя, як нормальні Конституції в демократичних країнах, Америка, Англія і так далі. І закон приймається, можливо, деякі закони на все життя. Вибачте за того і повтор. І коли ми приймали цей закон, по-перше, на жаль, ми не бачимо окресленої стратегії держави земельної реформи. Її початок почали, її кінця. Чітко не визначені завдання, і мета земельної реформи. Раз. Далі. Держава повинна сьогодні, влада, налагодити діалог з профільними аграрними всіма федераціями, асоціаціями, фермерами, аграрники, всім аграрним суспільством, для того, щоб не пройшов переділ агроринку. Для того, щоб не було взаємоповорювання. Для того, щоб при дії цього закону могла розвиватися держава і ніяким чином не нанести шкоду громадянам, а тим більше власникам паїв. Я думаю, що коли так буде зроблено, то це буде нормально. Якщо так буде не зроблено, то, звичайно, в мутній воді ловлять рибу, хто? Ну, ми знаємо, олігархи, латифундисти, як Микола каже, і так далі, і тому подібне. От такі застереження хотів би сказати. Тому, мабуть, сьогодні і нема протестного електорату, так багато його не буде. Бо всі асоціації зрозуміли, що цей закон потрібен. Інше питання, що я говорив на початку свого виступу. Сьогодні ні, тому що є три складових, три причини, які не треба. Війна, економічна криза і пандемія коронавірусу. Дякую. Ну, якщо дозволите, колеги, я просто таке невеличке уточнення, що, власне, законопроект, який ухвалений, він ще не підписаний головою Верховної Ради через те, що зареєстровано станом на зараз 15 постанов на Конституційний суд, і тому питання вже буде розглядатися в Конституційному суді. І практично усі ці постанови, вони про те, що ухвалювався закон про землю з порушеннями регламенту. І то дуже грубе. Тому я не знаю, які будуть рішення Конституційного суду, але це і суперечить регламенту, і суперечить практиці юридичній, і абстрагуватися від цього, не зважати на це, ну це йти теж проти закону і проти регламенту. От все ж таки, закон проголосовано, давайте ми трішки ще розглянемо зміни, до яких він може призвести і, по суті, призведе. Зокрема, передбачили ряд таких обмежень, не більше, ніж 100 гектарів на одну людину, поки тільки фізичні особи можуть купувати, юридичні, я так розумію, лише із 2024 року. І заборона продажу іноземцям. От, пане Миколо, запитання до вас, чи достатньо обмежень передбачили, як ви думаєте? Недостатньо, і це не ті обмеження, які мали бути в цьому законі. Я учасник трьох груп, які розробляли варіанти земельної реформи. Я возив делегацію в Литву, вивчали, як вони це досвід вивчали німецький. В законі на першому місці мав би бути блок обмежень. І не в одній групі, бо тут питання виникають, і в які групи. Освіта, проживання, досвід, цілий блок обмежень для бажаючих придбати землю. Слідуючи, блок сприяння певній групі чи певній категорії сільських жителів. І третій блок – це саме роль держави, місцевих органів самоврядування, а в німецькому варіанті навіть і роль громадськості
без підпису, без візи громадської структури фермерів не придбаєш земельки. Участь цього нічого нема. І я далі навіть не хочу продовжувати, чи можливі якісь наші доповнення, якісь зміни. Ні, неможливі. Тому що за цей період ми вже для себе визначили, з ким маємо справу. Ми маємо справу з серйозним соціальним вірусом совкового типу, з колективним совком, який обмежений, який ціленаправлено готує те, що готує. І ось перший варіант ми вже маємо. Які можуть бути доповнення, коли цей закон не передбачений для селянина, для господаруючого такого, в принципі, як я. Не передбачений. Які я там можу переставляти коми, що я можу ще доповнювати. А тепер відносно явище, яке ми означили, отой соціальний вірус, отой колективний совок. Його далі терпіти чи погоджуватись, багато біди наробить цей колективний совок. Тому що в нього парадигма руського міра. А руський мір не передбачає незалежної держави Україна. Я хотів би, щоб з цього виходили і в тому числі депутати. І розуміли. Тому що суспільство буде діяти. Не дивлячись на коронавірус, не дивлячись на заборони. І перший крок буде громадська конституційні народні збори. І вони будуть. І буде пропозиція українського народного уряду, і буде пропозиція виконкомів на місцях, і буде повноцінного самоврядування. Це ціла система, але система альтернативна тій, яка вже сьогодні є, і, вибачте, укріплюється. І цим законом тут видно, до чого нас ведуть, і що готують, і кому цей закон готують. Про які доповнення можна говорити, коли мене там не передбачено. І під загрозою сама держава Україна, а не тільки я. Я зараз говорю не з позицій своїх, десь корисливих. Тому я не хочу казати, що це будуть протести, але буде протистояння, буде альтернатива, жорстка і конкретна. Але саме цьому совковому вірусу, бо по-іншому ми його не можемо назвати, він дуже небезпечний, бо коли попередній нищить фізично, то совок спочатку нищить морально, духовно, розмиває цінності, вводить, яка є різниця і так далі. Я не буду перераховувати, бо за цей період вже достатньо може портрет цього совка визначити і чекати від нього щось для себе, для свого середовища, для людей. Ні, ми не чекаємо, ми навпаки готуємося активно дати відпір і дати альтернативу. Але альтернативу, ще раз, для держави України. Так, пане Миколо, ми почули вас. Дякую за вашу позицію. Давайте зараз пригадаємо, як відбувалося розпаювання колгоспної землі. І нам, до речі, вдалося поспілкуватися із колишнім керівником Волинського інституту землеустрою, установи, яка займалася все ж таки розпаюванням, Анатолієм Швороком. Тож, увага на екран. На земельну частку пай мали право працівники колгоспів, радгоспів, а також пенсіонери, які працювали на той час і вийшли на пенсію з цих колгоспів, радгоспів. Оце були громадяни, які бенефіціари цих земельних паїв. Яким чином це проводилось? Ну, це проводився комплекс робіт, який передбачав інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення. Це робив землопорядні організації, інститут землеустрою і інші приватні структури. Тоді було передбачено, що 6% земель йшло в землі запасу, плюс 15% земель йшло у землі резервного фонду. Решта земель підлягали паюванню. Якщо взяти, наприклад, середній розмір частки паю по Волині, то в нас є по менше гектара середня частка паю по поліських районах, там, де мало землі. Де більше земель, то може бути 3-4 гектара. Де малопродуктивні землі, там могла бути більша ще частка. Якщо взяти Україну,
то по Україні може бути частка зарядня найбільше 15-16 гектарів. От по Волині десь порядка 2 з лишнім гектара середня частка пай. Але ця середня частка пай, щоб ви знали, вона розміщена в декількох ділянках, тому що ділилися землі рілля, могла бути рілля багарна, рілля осушена, і потім ділилися сінокоси і пасовища. Тобто на Волині, як правило, як мінімум 2, 3, 4, а то й 5, і 6, і 7 навіть було ділянок, це було волевиявлення громадян, загальних зборів. Як вони говорили, ми хочемо в трьох ділянках. Чому в трьох? Сінокоси в одній, пасовища в другій, рілля багарна, тобто не осушена в третій, а осушена в четвертій. Тобто вони знали, де гірші землі, де кращі землі, тобто вони хотіли, щоб було справедливо розділено між суб'єктом, ну, між громадянами. Взяти на Поліссі, то там ще є багато господарств, десяток, півтора, де ще земля не розпайована, де не зроблені проекти паювання навіть, а сертифікат люди мають. Ну, я думаю, колись вони відповідно приймуть рішення і відповідно розпаюють, тому що згідно нашого чинного законодавства, якщо громадяни до 25-го року не використають своє право на приватизацію цих земельних ділянок, то вони перейдуть у землі запасу і будуть надані територіальним громадам. А як людині дізнатися, чи вона має той сертифікат? Ну як дізнатися? Відповідно є списки, відповідно проводять списки однозначно є у земельних управліннях, повинні бути раз, тому що там є проєкти. Це райдержадміністрації чи земельних? Це земельне управління. На сьогодні, колись був Держкомзем, а сьогодні геокадастр. Там є проекти паювання цих земель, там є відповідно роздержавлення, там є кількість людей вказана, там повинні бути списки, тобто це можна відновити, якщо навіть десь там його і загубили. На сьогоднішній день не всі ще скористалися правом замінити сертифікат на державний акт, але на сьогоднішній день існує така тенденція, що орендарі вже сьогодні борються за землю, і тому вони вже, наприклад, в рахунок орендної плати, там інших моментів, оформляють право оренди по сертифікату і відповідно виготовляють документи на відповідних людей. Допомагають їм юридично. Так. Ну, тому що якщо старенька людина і там займатися тяжко цим питанням. А відповідно, ті, хто бере землю в оренду, це сільськогосподарські підприємства, які мають в своєму штаті юристів, які знають, як це робити, зв'язуються з відповідними землевпорядними організаціями, де є сертифіковані інженери-землевпорядники, які мають право виконувати цю роботу, і відповідно ці роботи виконуються. Я думаю, що ви чули такі випадки, коли люди нібито не продавали, але різними юридичними моментами ці землі чи на довічну оренду здавали, чи навіть спадщину оформляли, ну, тобто знаходили такі лазівки, як продати по землі. Бачите, яка ситуація. В принципі, якщо глянути на землі, які надані для особистого селянського господарства, там до 2 гектарів надається, і землі, які є надані в розмірі середньої частки паї, вони нічим не відрізняються. Землі, надані для особистого селянського господарства, згідно чинного законодавства, є не під мораторні, і вони спокійно продавалися, дарувалися і все інше. Ці землі не можна було продати, відповідно подарувати, тому почали відповідно заключати різні договори оренди на 49 років, тобто сьогодні чинне законодавство дозволяє. От потім закон про суперфіції, от там відповідно є момент, коли можна користуватися чужою земельною ділянкою. От. Тобто знаходили різні схеми, якими вони, наприклад, десь там давали, була схема така, що заключали договір кредитний з громадянином, позику, відповідно, а позики він не міг віддати, там через суд вони відсуджували такі речі. Ну, було багато всяких схем, відповідно, вони були там. Будемо говорити так, що не було заборонено законом, відповідно, вони робили цим чином. Тобто люди вишукували різні схеми. Якщо прийметься цей закон, відповідно, ці всі схеми відпадуть.
От насправді дуже цікавий момент. Пан Шворик розповів, що на Волині є ще не розпайована земля, і не всі люди, які мають сертифікати на паї, стали власниками ділянок. От, пане Валерію, ваше фермерське господарство орендує в пайовиків землю, і ви бачите все ж таки цю ситуацію із середини. Чи добре знають все ж таки волинські селяни свої права, і чи не стануть жертвами після цього? От ваша думка. Дуже прикладне питання до нашої роботи. Буквально 1.5-2 роки тому ми почали землю брати в оренду на території Любомської ОТГ. Буде можливість, я колись вам покажу відео, які це землі і скільки ми туди вкладаємо коштів, де ростуть дерева по 10, по 12 метрів, 10-20 сантиметрів в обхваті, повністю суцільні, і це розпайована земля, про яку говорив пан Шворк. Дуже багато, навіть відсотків 50-60, ще люди мають сертифікати. Просто наші юристи, наші земельники ходять по домівках, шукають тих людей, просять їх, щоб вони дали нам сертифікати. Ми за свої кошти виробляємо їм технічну документацію, ми їм встановлюємо право власності, вводимо державний реєстр і заключаємо з ними договори. Правильно, дуже складно йде цей процес, тому що на Поліссі є ділянки по 20 сотих, по 40 сотих. І пай складається з 6-8 кусків. Перша рілля, друга рілля, перші сінокіс, другий сінокіс, перше пасовище, друге пасовище і так далі, і тому подібне. Дуже це складно, дуже затратно, і люди на це не хочуть йти. Ми йдемо на це свідомо, виробляємо ту землю, приводимо її в належний стан, думаємо, що через 2-3 роки вона стане нормально родити, як вона родила до середини 90-х років, до розпаду колгоспів. Все правильно кажуть, що десь люди, можливо, йдуть на обман, але це одиничні випадки. Люди дуже добре проінформовані, і вони дуже акуратно і з осторогою відносяться до всіх тих речей. Але ще раз підкреслюю, що дуже багато людей просто відмовляються від землі, не хочуть її встановити право власності через технічну документацію і реєстрацію в державному реєстрі. Тому ми якось їх вже просто просимо, матеріально стимулюємо для того, щоб це зробити. Тому таке дійсно є, воно дуже присутнє на Волині. Я думаю, чим більше будемо розвести таку активну пропагандистську роботу, роз'яснювальну, знову ж таки, матеріально людям цьому допомагати, цей процес піде. Бо інакше, в противному разі ця земля з 25-го року піде об'єднаним територіальним громадам чи місцевим громадам, і люди з того нічого абсолютно не скористаються. Але повертається до ринку землі, Навіть сьогодні, якщо він запрацює з 1 липня наступного року, скажіть мені, будь ласка, чи Микола Субуцький, чи Діброва, як фізична особа, бо я маю право як фізична особа купити по даному закону 100 гектарів землі, чи члени моєї родини будуть купувати оці паї, які складаються по 20 сотих, по пів гектара, по четвертинки гектара, в 8-10 кусках, чи варто буде купляти, і яка ціна буде того гектара і тих ділянок. І що тим людям робити далі. Тому я вчора був на одному з ефірів, і один інтерв'юер сказав дуже влучно, каже, а я землі не буду продавати, я її краще буду здавати в оренду, тому що достойна орендна плата, а достойна орендна плата це є від 100 до 150 доларів, це середньоєвропейська, скажімо, в таких країнах, які не дуже економічно сильних, а в нас це дуже достойна орендна плата, це коли людина отримує 150 доларів, а ще ж крім того треба 50 доларів заплатити податків, то практично 200 доларів з гектара це дуже висока орендна плата, він каже, я буду здавати в оренду, постійно отримувати певний дохід, а не продаючи там за 100, за 1000 чи за 1200 доларів сьогодні, навіть за 1.5. А коли я говорю за ті куски, 8 кусків, пань, то скажіть мені, яка ціна сформується в тої людини на ту земельну ділянку? Дякую. Пане Валерію, ви дуже влучно сказали про ціну. Так, пані Ірино, прошу ще вам слово.
Я хотіла от в продовження цієї теми, хто може купити і чи багато зараз зловживання. Ви знаєте, можливо, ви звернули увагу, сьогодні на «Українській правді» в 16:56 з'явилася новина про те, що в Київській області сталося вбивство. Селянин прийшов до фермера от із зброєю, із гранатою. Вони з'ясовували стосунки, і вибухнула граната, і цей селянин загинув. Безперечно, правоохоронні органи будуть з'ясовувати причину конфлікту. Але вже з'явилася попередня інформація, коментарі про те, що це стосувалося землі. І ви знаєте, це не поодинокий випадок. І якщо Волинь тут вирізняється якраз тим, що у нас спокійна ситуація і у нас намагаються дотримуватися норм закону, то в інших областях в ряди годи з'являється інформація і про рейдерство, і про захоплення, і обмани, і різноманітні схеми. Пригадайте, які були такі голосні справи і по Херсонській області, і по Миколаївській. Таких справ було в попередні роки чимало. І я думаю, їх не стане менше зараз. Їх, напевно, буде ставати більше через те, що оцей закон про землю, він якраз дає можливість застосовувати нові схеми. І ці схеми уможливлюються саме для або через банки. І я вважаю, що от ті повноваження, які надаються банкам, скуповувати землю, власне, давати заставу, причому там застава одна до трьох. І далі через необмежена, яка кількість банки можуть, в якій кількості можуть скуповувати землю, а потім через 2 роки вони мають цю землю комусь віддати. І це вже може бути і іноземець, і інша держава, і будь-хто. Тобто, я на чому хочу наголосити, що до кінця усі ризики цього закону ще не з'ясовані, але уже експерт починають бити на сполох, тому що зразу побачили оцей широкий простір для махінацій, які даються банкам. І в цьому контексті той законопроект про банки, який мали розглядати в той самий день, це, власне, друга частина цього процесу. Він, власне, був ухвалений в першому читанні, зараз є тільки можливість реєструвати правки, але я хочу сказати, що дійсно для Нацбанку України і для інших лояльних банків буде можливість робити з українською землею, що заманеться. І, власне, уже тоді ні закон, ні будь-хто на цей процес не зможе вплинути. Тому, безперечно, без громадськості, без фахівців, без компетентних юристів, ми, народні депутати, не зможемо впливати на цю ситуацію. Але я думаю, що до 2021 року ми повинні внести і зміни до цього закону і якраз обмежити оцю правову вакханалію, яка передбачається в діяльності банків. От зачепили ми, власне, тему ціни. Це такий важливий, я вважаю, аспект в цьому плані. Зараз пропоную переглянути сюжет про досвід Нідерландів. Тож, увага на екран. Нідерланди є другим найбільшим експортером сільськогосподарської продукції у світі після США. Ніколь показує садиям штат Бородера, що розкинулися на гектарі землі індустріальної зони містечка Амерсфорд. Усі овочі і трави звідси потрапляють безпосередньо у кошик споживача. У нас є акціонери, ми платимо фермерам чи садівникам наперед, тож вони можуть за ці гроші придбати насіння чи добрива. Якщо хочете, ви можете прийти і працювати на землі, вам заплатять овочами. Земля, де вирощують овочі, належить місту.
Вже кілька років муніципалітет здає її в оренду для садівництва. Така форма співпраці для багатьох – єдиний спосіб займатися фермерством у Нідерландах. Ринок землі тут один із найвідкритіших. Обмежень для іноземців немає. Будь-хто може купити необмежену кількість гектарів. Однак земля в Нідерландах найдорожча в Європі. Нідерланди у трійці чи п'ятірці найбільш густонаселених країн. На кілометр квадратний припадає майже 350 людей. Землі небагато, тому вона дуже дорога. Середня вартість сільськогосподарської землі – 80 тисяч євро за гектар. Такі ціни зависокі для багатьох людей, тому вони змушені брати у банках позику. Франц має більше 70 гектарів, і він також брав кредит. Каже, що колись земля не була такою дорогою. З кінця 70-х років кількість фермерів у Нідерландах зменшилася в п'ятеро. Річ у тім, що вартість сільськогосподарської продукції падає, а ціна на землю зростає. Ситуація для фермерів ускладнилася і жорсткішою політикою уряду щодо обмежень викидів азоту від коров'ячого посліду. Влада вже заклала в бюджет країни 350 мільйонів євро для тваринників, які хочуть припинити свою діяльність. Водночас зростає кількість великих ферм. Дрібним виживати самостійно складно. Саме тому набирає популярності солідарне землеробство. Воно приносить фермерам-новачкам не лише задоволення, а й заробіток без посередників. І головне – органічні продукти споживачам. Ну що ж, ми побачили досвід Нідерландів, а тепер давайте поговоримо, чи відомо все ж таки про ціну українського угіддя, за якою планується взагалі продаватися. Пані Ірино, вам слово, продовжимо тему. Ну, дивіться, напевно, різануло усім слух про те, що в Нідерландах вартість гектара землі 80 тисяч євро. А я сьогодні перед передачею передивилася вартість в Україні гектару землі, нормативно-грошова оцінка. Вона, власне, визначається в залежності від областей. І от на Волині рілля – це 21 тисяча гривень. Так, 20 з копійками. Найдорожчі – це там Черкаська, Чернівецька область – 33 тисячі гривень за гектар. Хмельницька, дорожче. Ну, от вам діапазони. Тобто від 20 до 30 з лишнім вартість української землі. Прокоментую, що на тлі цього дійсно в Європі земля, вона є дуже дорогою. Але зважте, що українська земля, причому вона дорога і не найкращої якості, тоді як українська є дешева і якісна земля. Тут ми не будемо говорити про поліську землю, вистраждану землю, і правильно казав пан Валерій, що для того, щоб вона робила, треба в неї стільки праці вкласти, стільки коштів треба було вкласти, щоб це родила. Але ж є у нас і Полтавщина, є Миколаївська область, є Кіровоградщина, там, де кине зерниною, вона дає уже центнер. Тому якраз треба було по-іншому ставитися до української землі і розуміти, що потенційно вона, вартість її буде зростати з кожним днем. І прописувати отак цей закон нерозважливо, ну, я вважаю, що це злочин перед державою. Категорично я теж наполягаю, що це злочин перед Україною. Пане Миколо, пане Валерію, ви також долучайтеся. Як ви вважаєте, якою все ж таки повинна бути ціна за українські угіддя? Ну, ціна за українські угіддя сформується тоді, коли запрацює ринок землі. Ну, так склалося, що від тисячі до півтора тисячі – це дуже добра ціна доларів, скажімо так, по еквіваленту, ну, щось так прийнято давати еквівалент в валюті сьогодні гектар волинської землі. Практично ринок існує. Про це говорив керівник інституту. Це амфітезис і це купівля ОСГ, тобто особистих селянських господарств, 2 гектари. Учасником того ринку, нічого не скажу, так воно є. І сьогодні є зоопятинь, який я очолюю. Приходить людина, сьогодні навіть 2 договори амфітезису оформлялися на 49 договора. Чого? Прийшла людина, треба робити операції, потрібні гроші, потрібно те. Виходячи з того, ну, ніхто ж не робить, не проводить, а, ну, треба, значить, ну, треба, ну, просить людина. Але абсолютно адекватна ціна, абсолютно по домовленості, навіть не буду нічого сказати, називати її, але якщо ми говоримо про ОСГ, то ми купляємо теж землю ОСГ,
півтора тисячі доларів, не менше людина отримує за один гектар такої землі. Ну це, і це в рамках закону. В слабій економіці, ну, по-перше, в ролику ми зробили абсолютно некоректне порівняння ціни, ну, країн співставлення Нідерланди і Україна. В Нідерландах земля вистраждана кров'ю, потом і мозолями, яка і намита, і її мало. І Нідерланди – високонарозвинута індустріальна країна, і вони можуть дотувати навіть фермерство в будь-якій формі, в будь-якій вартості. В слабій економіці, в недорозвинутій країні, яка є Україна, не може бути висока ціна на основні фонди, в тому числі і на землю, яка теж є основним фондом у сільськогосподарському виробництві. Це сьогодні. Але ціна від тисячі до півтора тисячі, я рахую, на старті ринку, вона буде. І чим буде більше гравців на тому ринку, чим більше учасників буде ринку, тим більше ціна буде рости. Тому конкуренція, ще раз, конкуренція, вона буде піднімати ціну нашої української землі. А по регіонах, звичайно, сьогодні і вартість оренди Хмельницької області чи Полтавській, вона, можливо, в півтора-два рази вища, як на Волині. І чому і рейдерські розбірки, і оці всі наїзди, і той випадок, про який говорила пані Ірина в Київській області, це говорить про те, що там земля, мабуть, має значно більшу цінність, як у нас на Волині, на жаль. Я думаю, що, ну, це прийде до Волині, але не хотіло, щоб в таких формах, тільки в перших формах, що ціна землі повинна рости, і люди мали можливість її дорожче продати. Пане Миколо, як ви вважаєте, якою повинна бути ціна за українську землю? Мені відомі ціни Нідерландів. Ми там також були з делегацією, і я підтверджую, саме такі цифри ми чули за гектар землі. Але я хотів би все-таки підходити до волинської землі не в доларовому еквіваленті, а в еквіваленті соціальному, створити умови, щоб та земелька допомагала селянину відбутись, реалізуватися і дітям, які повернулися з Європи, знайти себе на ній. Моя цінність землі саме в цьому. Якщо, знаєте, ви не зрозуміли. Так, пані Ірино, буквально декілька слів. Я тут хотіла ще наголосити, от справді, хто зможе купити цю землю і чи будуть можливості для українських фермерів, для малих, середніх, розвивати свої господарства. Тут я вже кажу від імені моїх виборців, тому що у мене практично 70% моїх виборців проживають в селах. Це Маневицький район, Ківерцівський район, Любашівський район. І там хтось десь капусту вирощує, хтось ягідники, малину садять, цибулю я бачу. Ну хто що? Ну, намагаються люди хоч якось вижити і шукають ці можливості на землі. То от постає питання. Чи зможуть наші рідні фермери докупити землю і розвиватися, розширювати свої виробництва? У цьому законі є лише одна норма, яка, власне, зобов'язує уряд підготувати Кабміну положення щодо спеціального фонду, який буде розвивати малі і середні господарства. Коли це буде, як це буде, конкретики ми не знаємо. Тому я вважаю, що, власне, треба усе зробити наперед, цю роботу, щоб підстрахувати українського фермера, щоб убезпечити його подальший розвиток в контексті того, що на ринок зайдуть великі гравці, банки, які будуть скуповувати землю або будуть оперувати цією землею, іноземці гравці, які будуть під перекриттям цих банків, великі агрохолдинги. Саме вони мають прерогативу на цьому аграрному ринку. А мені б дуже хотілося, щоб там якраз були наші вітчизняні фермери. В продовження цієї теми хочу сказати одне. І звернутися до пані Ірини, що вас ще чекає, якщо правильно йти,
і вибирати ту стратегію правильно, про яку я говорив. Вас чекає ще дуже багато законотворчої роботи в плані прийняття цілого пакету так званих земельних законів. Правильно було б сьогодні прийняти закон про державний земельний банк, який один тільки буде мати право скуповувати землю або брати її заставу і надавати. Але, на жаль, у нас були правки, їх вилучили. Державні кредити. Да, треба прийняти закон, треба закон прийняти ще і поправки до судоустрою, як боротися з рейдерством в даній ситуації, так. Як швидко це робити, негайно, не розтягувати на руки, як в нас судова система вміє і знає, як це робити. Прийняти закон про електронний кадастр і дуже багато, тому що дуже багато землі не проінвентаризовано, вона може опинитися зовсім в інших руках сьогодні. І інші подібні закони з тим, щоб нормально функціонував ринок. Ми ж сьогодні прийняли, фізичній особі можна продати, купити 100 гектарів. Переважне право має сьогодні, чи пріоритетне право має орендатор. Як воно розреалізовується? На яких торгах? Немає механізму продажу. Сьогодні не виписаний механізм продажу. Я думаю, що це будуть додаткові документи, але які повинні йти в правильне русло і правильний розвиток цього закону і його дії, а не робити так, що сьогодні будь-хто може знайти 1000 підставних осіб, скупити на них 100 тисяч гектарів землі, бо в нього є гроші, і через різні схеми, різні договори, правильні, неправильні, зареєстровані, не зареєстровані, але володіти, вірніше, якщо навіть не володіти, то управляти і управляти ту землю. На жаль, тут я поки що таких запобіжників не бачу, бо ще раз підкреслюю, саме право продавати і купувати землю, ми не бачимо механізму продажу цієї землі. Ми бачимо там один момент тільки, хто вже орендує, значить, з 10 до 10 року орендує, має договори оренди, значить, можна таким чином вже без публічних торгів. Розумієте, в нас склалися певні аграрні відносини в сільському господарстві, і земельні в тому числі. Є великі підприємства, вони повинні уживатися з фермерськими господарствами, вони повинні вживатися з одноосібними господарствами, з малими фермерськими. Ви ж бачите, коли закінчиться в великому підприємстві, і на нашому досвіді бачу, термін дії договору оренди землі, зразу на полі появляються шахматки. Ну, якось ведуться переговори, вони усуваються. Але з кожним разом, коли буде закінчитися договори, тих шахматок буде появлятися більше. І де, від чого застраховане те саме підприємство, або будь-який навіть агрохолдинг, коли дехто 100 гектарів скупив в різних місцях, і там з'являється шахматка, і вже обробляти поле не високотехнологічно, не з сучасними технологіями, не з сучасною технікою, абсолютно стає неможливо. Це теж пане треба... Пане Валерію, дякую, почули вас. На жаль, вже мало часу у нас залишається. Ще, пане Миколо, до вас запитання. Все ж таки, закон вступає в дію вже з 21-го року, із липня. І чи можна вже зараз передбачити якісь певні ризики і дати якісь поради от підприємцям, все ж таки, власникам землі, так, як не прогадати, як не помилитися? Цей закон не буде введений в дію. Він буде відмінений. Це моя відповідь. Чому ви так думаєте, пане Миколо? Так, як загроза держави, народний депутат підтверджує позицію громадськості, що це легалізація схем, які були до того, і введення нових схем. Пані Ірина особисто підтвердила. Пані Ірина знає, що каже. То, ну, про що далі? Вести мову. Пане Валерію, як ці схеми розвивати? Я не був би таким радикальним. Все одно закон є, треба з ним працювати, або його відміняти, або з ним працювати. Це прерогатива президента, це прерогатива уряду і це прерогатива парламенту. Як воно буде далі, побачимо. Але, як кажуть, ну щось так сталося в нашій країні, що удосконалення закону, вони до будь-якого закону удосконалення вони не проводять кращого до гіршого. Тому, як кажуть, завжди треба готуватися до гіршого, але треба все робити для того, щоб було краще. Так, дякую вам, шановні гості, що долучилися сьогодні до обговорення важливого питання. Я нагадаю нашим глядачам, сьогодні впродовж цілої години ми говорили про ринок землі в Україні. Бути йому чи не бути в 21-му році буде видно. А з вами була Луїза Керимова, тож ми побачимось. До зустрічі. Дякую.